80 порушників за один день. Всеукраїнська перевірка маршруток триває. Півсотні загиблих, півтори постраждалих. Потужні лісові пожежі охопили околиці грецької столиці. І учасниця руху «Фемен» вкоротила собі віку. Жінка скоїла самогубство у Парижі. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Двох українських захисників поранено на сході країни минулої доби. Ворог понад 20 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ, зокрема із забороненої мінськими домовленостями зброї, повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Під вогонь російсько-окупаційних військ потрапили Майорськ, Авдіївка, Мар'їнка, Гнутове, Талаківка, Павлопіль. Поблизу Кримського та Лебединського бойовики обстріляли українські позиції з 82-міліметрових мінометів, а біля Талаківки – із забороненого міномета 120-го калібру. Докладніше про ситуацію на фронті – мої колеги. Ділянка фронту у районі селища Золоте, Луганський напрямок. Ще місяць тому ця територія належала до сірої зони. Зараз тут наші бійці. Вони зайняли стратегічні позиції і тепер повністю контролюють переміщення ворога. Раніше вони могли підходити дуже близько до нас і відкривати вогонь зі стрілецької зброї. А на даний момент, скажімо так, ми свої позиції набагато вигідніші у нас, і вони до нас можуть підходити настільки близько. Але напередодні бойовики все-таки спробували вивідати, тут якісь вади у нашій обороні. Невдало. Українські солдати помітили групу російських найманців, яка рухалася у бік наших укріплень. У них є в деяких місцях підходи, де вони можуть підходити дуже близько і буквально не помічуємо так безоружним оком. Спеціальними приладами було заміщено пересування людей, а потім вони походу поняли, що їх спалили. За даними нашої розвідки, противник інтенсивно споруджує нові укріплення, підтягує техніку і майже щодня відкриває провокаційний вогонь зі стрілецької зброї. Стріляють вони, аби стріляти останнім часом, хоча не можна недооцінювати ворога, бувають різні ситуації, різні моменти, але заздалегідь вони зараз себе ведуть так, аби показати, що вони дійсно там є. Про присутність уздовж лінії фронту ворожої важкої бронетехніки повідомляють українські розвідники. Поки що гармати мовчать, але дати відсіч їхнім атакам готові спеціально створені підрозділи. Вони наразі у повній бойовій готовності. Регулярно, за розпорядженням командувача об'єднаних сил, ці групи відточують свою майстерність. Головне, кажуть, добре прицілитися. Я зараз гарантую установку для ЛПР, прибор далекомірних для розвідників. На передовій, користуючись затишшям, наші військові зміцнюють позиції. Бійці запевняють, тепер у ворога стало менше можливостей для атак. Катерина Сирокова, Ігор Левинок, Ірина Баглай, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Українська авіація готова дати відсіч ворогу в разі виникнення загрози на Приморському напрямі. Про це відзвітували в об'єднаних силах після перевірки бойової готовності всіх систем повітряної оборони. У Генштабі Збройних сил України підкреслили, що у всіх секторах безпеки та оборони постійно проводять підготовчі тренувальні заходи. А щодо загрози з моря, то в ООС знають усі проблемні напрямки і мають усі можливості протистояти викликам. Перевірка готовності до адекватних дій у разі виявлення загроз з моря. Авіація виконала головні показники та відпрацювала по навчально-морських цілі. За точності вклалися на відміну. Загрози життю українців тим часом виникають щодня і без втручання зовнішнього агресора. Понад 80 перевізників-порушників лише за один день виявили інспектори в ході перевірки громадського транспорту, яка нині триває по всій Україні. Працівники патрульної поліції та Укртрансбезпеки вже перевірили понад 2000 перевізників. У понад 300 з них знайшли порушення. Найчастіше це технічні несправності, кермування без необхідних документів та недотримання вимог безпеки пасажирів. У поліції наголосили, сьогодні значно збільшили кількість нарядів на дорогах. Перевірки будуть тривати і далі. Основна мета цієї перевірки – це забезпечити безпеку громадян на наших дорогах. Зараз ми маємо більше 500 нарядів поліції, які забезпечують безпеку дорожнього руху на трасах національного, міжнародного значення, також регіонального значення, також нарядів в сільській місцевості.
І ще на одну сезонну і традиційну небезпеку наражаються українці добровільно. Трагічні новини, як завжди, приносить грибний сезон. В Одеській області від отруєння грибами померла вагітна жінка та її 11-річний син. Не здужало обоє батьків та їхні 5 дітей. Але по допомогу постраждалі звернулися лише на другий день. Спершу намагалися лікуватися самостійно. Медики не змогли врятувати жінку та хлопця. Ще двоє дітей зараз у реанімаційному відділенні столичної лікарні. Їхній стан тяжкий. Схованку зі зброєю та наркотиками виявили правоохоронці у Кривому Розі. В одному з гаражів місцевий житель заховав автомат Калашникова та понад півсотні набоїв до нього. Також у гаражі знайшли пігулки із псевдоефедрином та півкілограмові пакети з марихуаною. Тепер власник гаража може постати перед судом одразу за кількома статтями, зокрема через незаконне зберігання зброї та виготовлення наркотичних речовин. Гроші у воду. 16 мільйонів гривень витратили торік на реконструкцію захисної дамби в Івано-Франківській області. Але гребля не витримала першого ж сезону дощів. Бетонні плити опинилися під водою, а в конструкцію утворилися тріщини. На що ж тоді пішли гроші, з'ясовували наші кореспонденти. Залазить повністю рука і цей край вже обвалився. Пройшло максимум 3-4 місяці, як ці плити були поставлені. Ось такий вигляд наразі має реконструйована дамба, яка повинна захищати від повеней частину Коломиї. Дамба була здана ще 31 грудня 2017 року. Кошти були перераховані і всі підряди були закриті. Станом на сьогодні ми бачимо, що роботи ще не завершені. Тут воно все просідає, все падає. Віктор живе неподалік річки Прут. Скаржиться, через пошкоджене технікою русло страждають люди. Води в криницях не вистачає. Я будівельний сантехнік. Є отей глибинний насос. Я мушу ставити масово людям отако на бік. Будь ласка, вибирається це все. Вода тікає. Згідно з проєктом, відремонтувати мали більше 600 метрів дамби. Щоб зекономити, вирішили використати частину старих плит, які насправді вже змило водою, оскільки основа укріплення земляна, а не бетонна, як має бути, стверджують активісти. Вода це все підмила, бо насипано просто було шутру. Реконструкцію проводили на замовлення Коломийського управління комунального майна. Гроші з держбюджету надійшли в листопаді минулого року, але до роботи взялися лише навесні. Не скріплені бетонні плити, от вже почали розсуватися. Не зварені, не проведені зварені роботи і не залито якісний фундамент під цими плитами. Якщо б зараз цієї дамби не було, в нас б вже ту частину міста цього року затопило. Тобто так, в останній вагон зайшли, але зробили. У міськраді жодних проблем з дамбою не бачать, запевняють, усе згідно з проєктом. Фірма підписала угоду, вона виграла тендер і ті умови всі виписані. Вона має відповідати. Мало того, ми домовилися, що ми зараз тихенько незалежного технічного експерта собі наймали. Він перевіряє. Куди витратили державні мільйони і хто прийняв в експлуатацію захисну споруду у такому стані, в міськраді не пояснили. Тим часом у поліції за фактом реконструкції дамби відкрили кримінальне впровадження. Ольга Клюєва, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Тим часом у самісінькому центрі Києва може зруйнуватися багатоквартирний житловий будинок. Уже багато років земля під ним просідає. Ну а місяць тому ситуація стала критичною. І з кожним дощем дедалі більше води стікає під будівлю. Чому за стільки часу проблему не вирішили, Магда Кривов'яс розбиралася в ситуації. Мы стоим сейчас здесь на пороге третьего парадного, но стоять здесь опасно, потому что идет ливень и вода попадает прямо под парадное. 5 величезних ям прямо біля будинку з'явилося тут місяць тому, після прориву труби з горячою водою, буквально за ніч. То прорвала гарячу воду і вимила ливньовки вдоль всього дома. Чьи ці ливньовки, ніхто не знає, ЖЕК не знає, керуюча компанія не знає. Лет 15 назад була зроблена ця ливньовка. Потому что дом тогда еще был
ну, признан как бы аварийным. То есть тогда еще знали об этой проблеме дома, что он сползает с горы. Сьогодні ще через ці ями вся дощова вода потрапляє під будинок, кажуть мешканці, тож побоюються, що він просто може обвалитися. І хоча його вже не раз укріплювали, і залізні стяжки робили, і сваї забивали, однак будинок невпинно вкривається новими тріщинами, ґрунт просідає. Вот можно увидеть сваи, которые ну, специально здесь вбиты из-за того, что дом на холме, которые ну, обязаны поддерживать наш дом. Можно увидеть разницу между асфальтом и этими сваями. Поднимаются сваи, это буквально произошло за полгода, они так сильно вылезли. С той стороны дома вы уже видели наши кратеры, которые там катастрофа произошла, что дом подмывает какая-то вода. И в самих квартирах несущие стены, они как бы идут по диагонали. Живем здесь и думаем, когда что случится. Весь пятый этаж в трещинах. Все квартиры абсолютно там в трещинах. И в любой момент может рухнуть дом. Цілий місяць комунальники з'ясовували, хто ж врешті-решт має вирішувати цю проблему. І ось напередодні сюди завітала комісія. До мене особисто надійшла інформація в минулу п'ятницю. Робота проводилась, була відповідна переписка. Протягом місяці виконувалась робота. Тут були комісійні обстеження за участю ШЕУ. Тут був особисто керівник ШЕУ, був заступник керівника ШЕУ. Були відповідні факсограми на Київводоканал і Київтеплоенерго. Ми домовимося з Київенерго, щоб вони, оскільки вони винуваті, Київтеплоенерго, вони повинні усунути усі ці провалля. А після цього вони передають на асфальтування. У райадміністрації обіцяють, за тиждень усе відремонтується. Також найближчим часом проведуть експертизу будинку. Люди ж налаштовані рішуче. Кажуть, якщо їхню проблему не усунуть, підуть до суду. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, Юрій Романюк. Новини. Телеканал Інтер. Тим часом на Запоріжжі зникає унікальна для України археологічна пам'ятка – Мамай-гора. Усе через Каховське водосховище, що поступово її розмиває. Тож історики, які досліджують пам'ятку, поспішають. Адже якогось дня височеного кургану, який приховує вікові таємниці, може просто не стати. Ще тільки 6 ранку, а роботи на Мамай-горі у розпалі. З лопатами тут і хлопці, і дівчата-археологи. Ви бачите, вони самі згодні. Нічого, навчаються усьому, да, Маргарита? Так, по-любому. Треба і копати, і вміти. Перші дні експедиції і перші знахідки. Поховання доби пізнього середньовіччя. Карина Фурса в експедиції на Мамай-горі вже 10-й рік поспіль. Спочатку проходила студентську практику. Зараз тут вже як волонтер. Завжди мої друзі дуже часто запитують, типу, а що ви викопали якісь там ну золото, ще якісь скарби і так далі. Ні, і такі зразу засмучуються, що тоді в чому цікавість. Але насправді набагато ціннішими для взагалі розуміння минулого, набагато ціннішим є більш такі з першого погляду прості, наче знахідки. Щойно роботу закінчує Карина, до праці стає Дар'я. Її завдання – ретельно замалювати знайдене поховання. Цифровим технологіям тут не надто довіряють. Ну, це вам так кажеться, що це так все просто. На самом деле на фотографії не видно мелкі кості, які могли спрятатися під другими костями, які більш по розміру. Вот. І, звісно, на рисунки. Ми це все детально прорисуємо так, щоб було видно кожну косточку. Після дослідження поховання на місці розкопу усі знахідки відправлять до лабораторій. Вони дають картину житті населення на даній території на протяженні більше 8 тисяч років. Тобто ми можемо робити реконструкцію міграції населення, занятий населення, які приходили на цю територію. Уперше досліджувати Мамай-гору почали ще в 1988 році. Та зараз історики як ніколи поспішають. Мамай-гору з усіма її таємницями знищує Каховське водосховище. Около 400 метрів берега от уже обрушилось. І, звісно, уничтожились і всі археологічні об'єкти, які знаходились в цій частині. Зупинити цей руйнівний процес неможливо, кажуть історики. А ось встигнути дослідити Мамай-гору ще є шанс. Якби держава поновила фінансування подібних експедицій, що припинилося ще в 1994 році, роботи можна було б закінчити за кілька років. Адже тоді на зміну лопатам могла б прийти сучасна техніка. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запорізька область. Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. 161 українець перебуває у в'язницях Греції, із них 112 за звинуваченнями у перевезенні нелегальних мігрантів.
Про це повідомила Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Омбудсмен зазначила, українців запрошують буцімто працювати на круїзних суднах, ну а потім під загрозою смерті змушують переправляти через море нелегалів до Європи. Денисова додала, згідно з Конвенцією Ради Європи, якщо злочин був скоєний під примусом, а саме так і сталося з більшістю українських моряків, людину звільняють від покарання. Омбудсмен закликала комісара Ради Європи з прав людини посприяти поверненню додому громадян України. Національною трагедією назвали грецькі ЗМІ величезні лісові пожежі, які охопили передмістя Афін. Вогонь уже забрав життя щонайменше півсотні людей. У лікарнях перебувають іще 1,5 сотні потерпілих. Стан 10 із них украй тяжкий. Нагадаю, вогонь у лісах навколо Афін спалахнув напередодні. Сильний вітер роздмухав пожежу, яка швидко дісталася навколишніх населених пунктів. Зараз люди масово тікають від вогню. Втім, одна з найбільших автомагістралей країни закрита, тож багато хто намагається врятуватися морем. Понад сотня вогнеборців, 4 літаки та 2 гелікоптери гасять полум'я, втім поки що без вагомих результатів. Влада Греції звернулася по допомогу до Європейського Союзу. І, як відомо, наразі українців серед постраждалих від лісових пожеж у Греції немає. Про це повідомив заступник директора департаменту консульської служби МЗС Василь Кирилич. Понад 60 лісових пожеж вирують і в Канаді. Майже половину з них не вдається взяти під контроль. Здебільшого займання сталися на малозаселених північних територіях, тож евакуювати довелося небагато людей. Свої домівки покинули жителі кількох поселень на березі озера Гурон. Перекрито частину однієї з головних автомагістралей. Причиною загоряння стала незвична для Канади посушлива та спекотна погода. Поліція встановила особу нападника, який напередодні зчинив стрілянину у Торонто. Це 29-річний житель Канади на ім'я Фейсал Хусейн. За словами його батьків, Хусейн змалку страждав від психічних захворювань, зокрема психозу та депресії. Утім, мотиви чоловіка досі невідомі. Нагадаю, в неділю ввечері в Торонто посеред вулиці він відкрив вогонь по людях. 2 жінки загинули, ще 13 людей дістали поранення. Північна Корея розпочала демонтаж ракетно-космічного комплексу «Сохе», зокрема обладнання його ключового об'єкта – місця розробки двигунів для балістичних ракет. Про це відзвітували експерти аналітичного центру у Вашингтоні, проаналізувавши супутникові знімки від 20 липня. На їхню думку, такі дії можна вважати свідченням готовності Пхеньяна виконувати зобов'язання щодо згортання ядерних програм. Нагадаю, 12 червня у Сінгапурі під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом північнокорейський лідер Кім Чен Ын підписав документ, яким підтвердив свої наміри позбутися ядерної зброї. Мережі енергетичних компаній США у 2017 році зламали російські хакери з групи під назвою Energetic Bear. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на Міністерство нацбезпеки Сполучених Штатів. Для атак зловмисники використовували електронні листи. Це дало змогу хакерам потрапити до корпоративних мереж та вкрасти дані співробітників. Вже через їхні особисті облікові записи електронні злодії проникали в мережу, вмикали і вимикали електрику та виводили з ладу оснащення. Жертвами нападу тоді стали сотні компаній. Водночас більшість з них можуть навіть гадки не мати про те, що зазнали кібератак. Одна із засновниць міжнародного жіночого руху «Фемен» Оксана Шачко укоротила собі віку у Франції. Їй був 31 рік. Жінка наклала на себе руки у своїй паризькій квартирі. Біля себе лишила записку. В ній звернулася до місцевої богеми, з якою останнім часом тісно спілкувалися. На клаптику паперу написала лише одне речення – «Ви всі фейк». За словами подруги загиблої, це вже не перша її спроба самогубства. За останні 2 роки заподіяти собі смерть Оксана Шачко намагалася 2 рази. Аномальна спека накрила японську столицю. Через теплові удари вже загинули 65 людей. 20 тисяч потрапили до лікарень. Як довго триматиметься така погода, розкаже Віта Кушмирук.
На вулицях японського Токіо 41 градус за Цельсієм. Температури побили рекорди. Востаннє так високо стовпчик термометра підіймався 1896 року. Від спеки лише минулого тижня до лікарень потрапили 20 тисяч людей. Через це понад 2 тисячі компаній у місті дозволяють своїм працівникам не виходити на роботу. Поїздка на роботу в транспорті реально дуже втомлює. Поки дістануся офісу, почуваюся вкрай виснаженим і просто не можу працювати. Вони втомлюються вже через те, що добираються на роботу у таку спеку. Ми можемо працювати у відеочаті. Я думаю, що це значно краще для здоров'я. Щоб якось захищатися від палючого сонця, японці використовують давні традиції. Люди виходять на вулиці з невеликими відрами та черпаками і просто поливають бруківку водою. Цей процес називається учімітсу. Люди кажуть, у такий спосіб справді можна знизити температуру приблизно на 5 градусів. Після того, як ми порозливали воду, стало трішки прохолодніше. Я думаю, це чудове рішення – використовувати природний ресурс, наприклад, дощову воду, щоб зменшити спеку. Влада Токіо уже запланувала застосовувати такі ж способи охолодження вулиць під час літніх Олімпійських ігор, які відбудуться в місті у 2020-му. До Олімпіади та Паралімпіади лишилося 2 роки. І наш найбільший виклик на цей період – побороти спеку. Практика учімітсу допомагає підтримувати прохолоду. До того ж, ми працюємо над цим разом із жителями Токіо. Я думаю, учімітсу стане у пригоді під час Олімпійських ігор. А поки що токійська влада опублікувала нове попередження. У ці спекотні дні містян закликають не виходити на вулиці без нагальної потреби. За прогнозами метеорологів, рекордна температура протримається до середини серпня. Віталія Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». Рибний дощ у тайванському порту. Тисячі сардин вискакували з води та самі кидалися у човни рибалок. Відео незвичного явища виклав один із них, а також зазначив, сардини так поводяться перед тайфуном Ампіл, який насувається на Тайвань зі сходу Китаю. Фальшиві зебри у зоопарку єгипетського Каїра пофарбували ослів та видали їх за зебр. Несправжніх смугастих помітив 9-класник, який приїхав до звіринцю на екскурсію. Підозри у хлопця виникли, коли він побачив, що у тварин розтеклися смуги. Фарба попливла на мордах і на тулубах. Фото віслюку зебр, які підліток виклав у соцмережу, набрали тисячі лайків та привернули увагу ЗМІ. Згодом ветеринари підтвердили, ці зебри на справді домашні віслюки. І водночас директор зоопарку і далі наполягає, вони справжні. Коли вік не перешкода, про жительку Хмельницького Лідію Пасту говорить мало не півміста. У 79 років вона стала інструкторкою силової гімнастики. Ну, а для решти пенсіонерів – переконливим мотиватором. Наші кореспонденти познайомилися з Лідією Григорівною. Лідії Пастух 79. Її ранок починається з пробіжки по сходах. 9 поверхів вгору і 9 вниз. Потім, змінивши кросівки на каблуки, прямує на роботу. А ввечері, відпрацювавши зміну на картонній фабриці, поспішає у спортзал. Це розміночне колесо. Треба прокатати раз 10-15. Хто має слабий біцепс, він не прокатає ні разу. Раз, два. Займатися спортом Лідія Григорівна почала 10 років тому силовою гімнастикою хаду. Вона об'єднує елементи хатха-йоги, пілатесу і дихальних вправ. При цьому жодного спортивного інвентарю. Учитывая, что в молодости были очень серьезные заболевания, я приняла решение восстановиться, быть на своих ногах, при своем уме и не висеть ни у кого на шее. Вік – це лише цифри у паспорті, вважає жінка. 5 років тому вона отримала у Києві диплом майстра силової гімнастики, а пізніше вступила до місцевого університету. Я решила, що это мне очень не помешает. Знать анатомию, знать физиологию. Таких студентов немного бывает с такого возраста. Ну, університет я закінчила, отримала диплом. Прогнулись спині, коліні горизонтально, а тепер руки сюди в напряженні, обратно в напряженні. Більшість учнів Лідії Пастух – жінки, які розміняли 7-й, а то й 9-й десяток. Кажуть, їхній фізичній підготовці заздрить навіть молодь. Ти стоїш? Така крепка вся. Вікторія Григорівна зробила, що ми такі дівчатки. 29-річний Віталій теж у групі. У спортклуб прийшов через проблеми зі здоров'ям, а залишився з принципу. Мовляв, було соромно, що жінки у віці дають йому фору.
Ось, наприклад, така дуже складна вправа з колесом, яке треба катати по землі. Я коли прийшов, я його виконувати не міг. А Лідія Григорівна з легкістю і прутко 15 разів вона швидко виконувала. Лідію Григорівну її учні називають не просто тренером, а справжнім прикладом для наслідування. Адже вона допомогла зруйнувати стереотипи про нудну і депресивну старість. Катерина Срюкова, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер, Хмельницька область. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40 і тоді поговоримо про події дня в цілому. На все добре.